Отже, з переговорів у Мінську стали зрозумілими деякі плани Кремля, зокрема, принциповість взяття Дебальцевого. Там вузлова залізнична станція, яка дозволяє самопроголошеним республікам отримати доволі автономну транспортну мережу. Залізниця потрібна для підвозу снарядів з Росії, особливо для потужних систем залпового вогню. Тому і кидалися під Дебальцеве такі потужні сили. Розвідка НАТО опублікувала цього тижня низку знімків із супутника, на яких російська артилерія і новітня техніка. Ресурсів російська сторона не шкодувала, але українські вояки розгорнули просто героїчну, безпрецедентну оборону. Отже, всередині Дебальцевого наразі залишаються підрозділи української армії. Вуглегірськ за бойовиками, а цього тижня запеклі бої велися за трасу Артемівськ, він там вище по карті, Артемівськ-Дебальцеве. Містечко Логвінове, ось воно тут на трасі, кілька разів переходило з рук в руки. За останніми даними, бойовики повністю прострілюють ось цю трасу. Тобто є оперативне оточення, але котла все-таки немає, бо залишаються об'їзні шляхи, якими до українських підрозділів ще можна підвозити боєприпаси і харчі. Лідер бойовиків Олександр Захарченко ще вчора вдень заявляв, що не буде припиняти вогонь у Дебальцевому, бо, мовляв, конкретно це місто в мінських домовленостях не згадується. Ну, але надвечір йому, очевидно, дали вказівку, і він таки підписав наказ про припинення вогню бойовиками. Ну, а як цей наказ виконується, ми зараз дізнаємося з перших уст. Там, біля Дебальцевого, спеціальний кореспондент нашого каналу Володимир Михайлов, він на зв'язку з нами. Добрий вечір, Володю. Розкажи, будь ласка, що біля Дебальцевого, чи є перемиря? Так, Оксана, добрий вечір. На жаль, мир та спокій на Дебальцевському плацдармі нам може тільки снитися. Справа в тому, що сьогодні Дебальцево, як і Дебальцевська траса, вдень була окутана рясним туманом, як і вся ситуація навколо. Бойовики заблокували будь-який доступ до Дебальцево. Зараз туди не можуть дістатися ані місцеві мирні мешканці, ані журналісти, ані навіть спостерігачі місії ОБСЄ. Справа в тому, що за останні 2 дні російсько-терористичні війська встигли добре окупатися в сусідньому селищі Логвинове. Зараз відомо, що з цього селища щонайменше 8 танкових гармат в бік Дебальцевської траси. Окрім того, за цей час терористи встигли замінувати дорогу під Дебальцевим протипіхотними та протитанковими мінами. Никто, ни из руководства, ни из... Трассы нет. Буквально 3 дня назад медичка подорвалась на минах. 2 дня назад еще техника подорвалась. 2 послали разминовывать, тоже там угрохали их. Втім, мені стало відомо, що українські військові таки мають доступ саме до міста Дебальцево. Зараз є можливість підвозити солдатам на Дебальцевському плацдармі провізію, воду та боєприпаси. Нам же, журналістам, вдалося дістатися до одного з найближчих селищ під Дебальцевом, де стоять українські військові. І от як виглядає мир та режим припинення вогню за версією бойовиків, ми добре відчули саме в селищі Луганське. Прямое попадение в снаряды наши, БК. Осторожно, осколки. Да, осколки будут падать. Осколки, раз, два, все, пролетели. Это, наверное, скорее всего, миномет. Або 2С3, 2С1, что-то такое. Так, что с вашими хлопцами? 2 300-х, ну, слабые ранения по голове, там нормально, все повезли в Артем. Переживут. Володя, але от припинення вогню, його взагалі не було? Чи якісь години, можливо, після опівночі була тиша? Припинення вогню таки було з 0 годин, з опівночі до 3-ї години. 3 години протривало це припинення вогню. Під ранок терористи відновили артилерійський обстріл з нової сили. Бойовики гатять по позиціях українських силовиків і по мирних мешканцях з градів. Сьогодні ми добре чули з мінометів та гаубиць. Сьогодні з селища Луганського в Артемівську лікарню було доставлено 6 поранених українських солдатів. Постраждалих серед мирних мешканців, на щастя, немає. Селище Луганське від снарядів, що розриваються, буквально горить, горять там будинки, вулиці буквально встелені попелом. Але що цікаво, місцеві мешканці, які досі тут залишилися, рятують в першу чергу не своє життя, а рятують свою худобу. Куда? Вот так вот. Нашла звезда героя. Ну, корову де діну, здохне. Должна машина зараз приїхати. Варто додати, що стосується оперативної ситуації, нам сьогодні вдалося зустрітися з бійцями 40-го батальйону територіальної оборони «Кривбас». Вони їхали на підмогу до своїх хлопців, кажуть, що вони зараз перебувають в оточенні терористів у селищі Новогригорівка під Дебальцевим. Буквально зараз мені стало відомо, що там почалися вже вуличні бої. Окрім того, ми зустрілися з хлопцями 108-ї гірської піхотної бригади. Їм вдалося вийти з оточення з селища комуна під Дебальцевим. Однак під час боїв згоріла, була знешкоджена вся їхня артилерійська техніка. Що цікаво, військові готові йти далі, готові відбивати атаки терористів, готові звільняти українські міста. Однак керівництво не надсилає на ремонт цю техніку і не присилає нову артилерію. Хлопці взагалі кажуть, що їм надійшла інформація, що найближчим часом, можливо, 128-му бригаду, можливо, навіть розформують. Дайте мне самоходку или пушку Д-20, я покажу вам чудеса на ней. 95% все готовы воевать. У нас единственная проблема – дайте нам технику. Мы их реально можем, вот этих всех Гоги, Михи, Мотороли, мы их всех накажем, реально. Потому что украинский воин умеет воевать. Ну що ж, дякую, Володимире. Це був... Остання інформація з Дебальцевського плацдарму. Дякую, Володимире. В нас вже... перервався зв'язок. Отже, це був наш кореспондент Володимир Михайлов. Він знаходиться на передовій біля Дебальцева, де, як ви бачили, перемир'я поки немає і бійці налаштовані рішучі.